Слава Богу! Слава Богу! Читаємо, да, як і співали про іскуплення кров'ю Христа. Це пророка Ісаїї, 53 розділу. Четвертий віршок нижче. Но Он взял на Себя наши немощи и понес наши болезни. А мы думали, что Он был поражаем, наказуем, уничижен Богом. Но Он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего было на Нем, и ранами Его мы исцелились. Все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу, и Господь возложил на Него грехи всех нас. Брати і сестри, це викуплення, про яке ми сьогодні співаємо, воно є саме дороге, воно є саме високе, і все решта без нього нічого не значить. Нічого не значить. Ні переваги, які люди мають в цьому світі, ні здоров'я, ні молодість, не абсолютно нічого. Даже вся земля, вона нічого не значить із її багатствами в порівні з цим іскупленням. Брати і сестри, від чого нас викупив Господь по своїй великій любові? Назвав нас своїми дітьми. А уявіть собі, що якби ми були полишені цього викуплення Божого, щоб Господь, можна сказати, не звернув нас увагу, щоб він нас пройшов стороною. Як сьогодні багато і багато людей в такому положенні залишаються. А ми, каже, іскупив. Тобто, це незаслужено для нас. Для нас це, можна сказати, даром дане. Ми були обречені, і Господь викупив нас. І дивіться, що ще ось тут написано, що я прочитав. Наказання міра нашого було на ньому, і ранами його ми ісцелились. Брати і сестри, я думаю, що ми не можемо уявити навіть того положення, щоб ми зараз оказалися без Христа, без іскуплення, без спасіння. Ну це просто зараз ми можемо цю, можна сказати, величину цієї трагедії зараз, наше положення, це оцінити. Це просто така трагедія, що це більше не можна і уявити. І каже, ранами його ми ісцелились. І ось цю, можна сказати, проблему, ось цю, можна сказати, трагедію нашої душі Господь ісцелив, прийшовши на Голгофу за нас, за наші гріхи. Он взяв. Сьогодні, брати і сестри, якщо дивитися далі в Писання, то каже, Господь говорить, давайте почитаємо, звернемо увагу, щоб більш доцільніше розуміти, про що йдеться мова. Ісус, знаходячись з учнями, проповідує, звіщає дорогу спасіння, являє свою славу, являє чудеса, знамена, дав їм владу оздоровлювати, виганяти демонів, проповідувати. І далі ще каже ось те, що браття говорили, що краще для вас, коли я від вас піду, тому що я пішлю вам Духа Святого, який прибуде з вами, який утішить, який наставить, який сповістить вам все. В українському перекладі говориться, от, який припровадить вас до цілої правди, до повної правди припровадить. Ви знаєте, з Ісусом було добре, тому що це був порадник, це був заступник, це спаситель. Вони казали, ісповідували, ти є син Божий, а тут залишає, або ж говорить, щоб залишити їх, і каже, Духа Святого пішлю. Брати і сестри, і є одна деталь, каже, шістнадцятий вірш, це Євангелія Матфія, 14 розділу. І я умолю Отця і дасть вам другого утішителя, да прибуде з вами вовек. Ми читаємо в Писанні, де говориться, що Бог був з Йосипом. Ну і вроді би добре, Бог був з Йосипом. Йосип проходив, Йосип такі низини пройшов і потім вийшов, можна сказати, на таку, можна сказати, висоту, на яку поставив його Господь, явив свою славу, побачив весь Єгипет, отримав спасіння, можна сказати, род
його батька і в лиці, можна сказати, весь Ізраїль, тому що кращі землі, і ось там розмножився Ізраїль. Каже, Господь був з ним, Господь був з Йосипом, брати і сестри. А оте слово, коли ми читаємо, Ісус говорить до учнів, що «Се даю вам власть, наступає, і каже, увяруючи будуть собрати знамення, іменем моїм будуть, брати і сестри, іменем моїм будуть». Для кого ці обітниці? Дорогі, для вас. Касі обітування вам і дітям вашим, і всім дальнім, кого не призове Господь Бог. Будуть, брати і сестри, і ця обітниця нам, для того, щоб ви мали сьогодні утішіння. Сьогодні брати говорили, що ви приймете силу і будете мені свідетелями. Брати і сестри, і будете, не то, що будемо чути, що хтось свідчить, каже, і будьте мені свідетелями. Брати і сестри, по всій землі. Ви знаєте, сьогодні ми можемо засвідчити багато, що робив нам Господь, що зробив. Да, по-перше, справді Він ісцелив нашу, можна сказати, долю. Каже, наказання міра нашого. Ося вся трагедія людства, моя і ваша, лягла на нього, і Він ісцелив мою долю, брати і сестри. Я не знаю, чи хватає моїх уст, чи хватить славословія для Бога воздати йому подяку за те ісцелення, яке він звершив для мене, для моєї, можна сказати, для мого духа, для моєї душі, брати і сестри, для моєї долі, для моєї, можна сказати, майбуття мого. Ісцелив Господь. Сьогодні, брати і сестри, в нашому служінні, я отак чую, Господь каже, і я моє ісцелення, каже, даю серцям, повне ісцелення. Ви знаєте, ви як діти прийшли і маєте потребу. Коли ми дивимося на своїх дітей, ми розуміємо, що їх треба утішити. Їхню проблему треба вирішити, треба вникнути, і як то, щоб вони вийшли з положення. Брати і сестри, хто може вивести з положення, хто може уврачувати душу, хто може дати, можна сказати, твердість нашим ногам, нашому духу, нашу віру підняти? Каже, що ранені його, ми ісцелились. І Господь каже, і я, каже, ісцеляю, і я ісцелю, каже, ось ці душі, я, каже, дам потребне. Брати і сестри, Він ісцелив твоє і моє життя. І ми це знаємо. Дорогі. І каже, і я умолю Отця, і дасть вам другого утішителя. І говорить, не оставлю вас сиротами. Прийду к вам. Брати і сестри, уявіть собі на якийсь момент, що ваші діти, ваші внуки остаються сироти, круглі сироти, безутішні сироти. Ну це ми розуміємо щось трошки, хоча може... І нікого із нас і немає, що ми були сиротою з дитинства. Але, брати і сестри, Господь каже, не оставлю сиротами. Тобто, дитина-сирота, яка не має надії на те, що хтось її пригорне, її питання вирішиться, що має якийсь гарант, захист. Дорогі, ви знаєте, каже, не оставлю сиротами. Це тобто, не буде, не повинно бути і не буде в тебе невирішених питань. Ти сміливо можеш приходити і говорити, Господь, я твоя дитина. Господь сказав, не оставлю. Ми приїхали, ми поїдемо, дорогі. У вас вже, можна сказати, в більшості батьків немає, бо ви вже старші. І ви знаєте, якби сьогодні була можливість почути маму, тата, поспілкуватися, це було б, напевно, приємно, правда? Дорогі, але Господь каже, я не оставлю сиротами нікого, ні вас, ні нас, ні ваших дітей, ні ваших внуків, якщо ми будемо йти за ним. Не оставлю людину, яка покладається на Господа, дорогі. Має утішення від Бога. І Господь каже, не оставлю вас сиротами, прийду к вам. І ви знаєте, читаючи Послання до Ефесян, там є ось такі, можна сказати, слова, каже, наконець, браття мої, укріпляйтесь Господом і могуществом сили Його. Для чого? Каже, прийміть все оружие Божие. Для чого? Я собі так думаю, коли готовлять якогось воїна, якогось, скажімо, оперативника, опера якогось, людину, на яку покладають дуже багато, вона повинна щось вступитися, повинна кого-то врятувати. Ви знаєте, вона вже не своя. Тому що в неї багато вложено, і на неї покладена яка-то місія, відповідальність, що вона повинна рятувати, вона повинна щось зробити, захистити. І коли та людина просто якось, говорить, а я вже більш не можу, а я більш не буду, я більш не хочу, все. Брати і сестри, вона стає преступником перед тим, можна сказати, долгом, який на неї положений. Коли воїн озброєний, одітий, коли ти є воїн, дорогі,
За тобою є відповідальність, на тобі є долг. Брати і сестри, і Господь каже, прийміть все оружие Божие через апостола Павла. Каже, для того, щоб могли противостати день злих і все преодолевши устоять, дорогі. І це, ви знаєте, часом ворог приносить такий, можна сказати, голос, ну все. І може друг близький скаже, і друзі скажуть, і служителя, може, ще великі скажуть, ну все. Так часто буває. І ви знаєте, людина якось згоджується. Ні, ти є волі, дорогі, і має бути перемога. Він переміг. І буде перемога, брати і сестри. Каже, прийміть все оружие Божие. Для того і Дух Божий каже, ну ви приймете силу і будете мені свидетелями, дорогі брати і сестри. І каже, і пішли, і проповедували з послідуючими знаменнями. Якби говорити про милості Божі, які ми переживали, брати і сестри, ну я так декілька скажу вам, що я пережив у своєму житті. Ви знаєте, часом, коли молиться за інших людей, розумієш, скільки Бог явив для мене, ну і хто я? Не пережив якихось величезних трагедій, як люди переживають. Ну було, коли в дитинстві білокрів'я, мати викрала з лікарні, ну уповали на Господа, остався жити, і білокрів'я ніякого немає. Ну а діагноз начебто страшний, правда? І дав Бог жити. Але ви знаєте, було так, що одного разу впала моя дочка маленька і поламала ніжку. На одній нозі три переломи, витяжки, дружина вагітна, така, можна сказати, задуха в лікарні, дружині тяжко. І ну так складненько, все складно. А я начебто тоді робив ремонт на домі молитви, ну вроді благе діло робив, посвятив, скажімо, зо три місяці, чи чотири, чи п'ять, вже не пам'ятаю. От. І приїжджаю додому, все закінчив, так крепко тоді напрацювався, але вже так якби закінчив своє діло. Все, точно все закінчив. Вже полакували ті всі стіни в підвалі, додому приїжджаю, під'їжджаю до воріт і думаю, от, і, а така була привичка, що або дружина, або діти виходили старші, відкривали ворота. І тут вдруг дружина не йде, а біжить. І біжить, і я бачу, що то не то. Вона біжить і махає руками, не заїжджай. Не заїжджай. Що таке? Я з машини вибігаю, говорить, біжу в хату бігом. Я заходжу, дитина лежить вся потна, таке воно худеньке, маленьке моє. Дівча, та ніжка з кроваті звисає отак, повністю отак, знаєте, все як без костей. Всі плачуть. Ну ця дитина була так приліплена до мого серця. Ну так буває чомусь. Господі, їхав додому заспокоїтись, все зробив, посвятив, твоє вроді, ну для твого діла. А тут ось так. Ну складно це приймати. Ту дитину беру так, щоб та ніжка на руці була, щоб їй не так було больно, а вона вся від тієї температури, від того полому, вся труситься. Везу в лікарні такий був прийом, ну нікудишній. Спілкуюся між собою, ось ці в травмпункті. Я заходжу, говорю, вибачте, перебиваю їх. Вони просто між собою, там, знаєте, як то буває, от, жінки-доктора, що там балакають. Вибачте, отак і так, я вимушений зайти. От, виїдь з кабінету. Дитина слухається, знаєте, так жорстоко. Виїдь з кабінету, я говорю, ну вибачте, ну, хоча б не при дитині це казали би. От, я кажу, ну, нога поломана, ви там знаєте, я сказала, виїдь з кабінету. Ну я кажу, добре, я вийду. Я вийшов з дитиною знову з кабінету, совість її заділа ту, говорить, заходьте, потім через хвилин 5. Я зайшов. Вона так кидається, ну так неприємно. Дитина твоя, яку ти крепко любиш, Господька, не оставлю сиротами. А вона ось так кидається, ви знаєте. І я говорю, а що мені робити далі? А вона говорить, я не знаю, що робити. Я говорю, Господі, думаю, да що ж робити? Кажу, дайте мені телефон. А один із віруючих людей, там зам головного лікаря, от, віруючий, покаявся. І я набираю його, говорю, Микола Іванович, я привіз в травмпункт, поломана геть повністю. Ніжка в моєї дочки, і тут не знає, що робити. Ну та все затремтіла. Дай їй трубку. Він з нею поговорив, вона склала ту ніжку, а вона, оказується, самий кращий фахівець в лікарні. Вона зложила ту ніжку ну, вже із страху перед тим, і свого долга. Ну вона потім побачила, що це дуже складний перелом. Можливо, і совісті засудила. Вона зробила все, що могла. Склала, і так вийшло, що між кістками, щоб не вскривати, не робити операцію, тому що закритий перелом – це зовсім не те, що відкритий перелом. Відкритий – це інфекція і може бути, знаєте, різне. Навіть може бути і втратити і ніжку. І ось так одна кісточка осталася між тими кістками основними отак торчати. Ну, на сантиметра півтора-два. Ну, та була ніжка, така, як мої два пальці дитини.
І воно ось так торчить, і ті витяжки то перетягують в ту сторону, то в ту сторону, дивиться на ту дитину, і гірі забагато, ту ногу витягують. І вони самі, бачу, врачі не знають, скільки треба витягувати ту ногу, скільки в цю сторону. Гірі більше, вже бачу, через декілька днів вже нога така луком. Я вже сам потихоньку не коней питаю, ті гірі знімаю, вже ту ногу регулюю. І сам собі думаю, Господи, а для чого це все? Ну для чого ось так? Ну вроді би стараєшся, вроді би ходиш, вроді шукаєш лиця Божого. І ось такі. Не те, що перед Богом якісь там, знаєте, от вимоги або треба. Хто ми такі? Але говорю, Господи, щоб мені якось розвиватися духовно, я б не проти би ось щось почути. І ви знаєте, одного разу приїжджає до мене мій близький друг з дружиною, сіли вони в гостях, і він сидить і каже, Толі, ну ось скажи мені, ну вроді ти от боїшся Бога, так щиро каже, скажи мені, каже, а чому це все в тебе? Ви знаєте, я був би геть розгублений, але тієї ночі я бачу сон. Моя дочка, ця яка така, її років 18 чи 20, вона розвертається, бачить мене, яка тату, і біжить, я дивлюся на неї, вона біжить рівно. Ножка в неї здорова і рівна. І каже, Господь, це, каже, для того, щоб вона, каже, мала страх Божий, і щоб, каже, тоді, коли вона буде доросла, щоб вона знала білость мою. Я кажу, так і так, мій сам Господь. Вона буде здорова, її ножка буде здорова, але так само Господь. Дружина дивиться на мене такими очима. Він затремтів. Дорогі, Бог робить чудні речі, і я знав, що Бог що-то зробить. І знаєте, ми ждемо канікул, там мали бути короткі канікули, щоб повезти дитину, потім в період канікул і той зрубати ту кістку. І коли вона ще лежала на витяжці, там один врач, який безпосередньо її ввів. Спортивний такий чоловік, крепкої статури. І коли прийшов консильному врачів, він взяв оцю ніжку дитини так спіднизу двома руками і цими пальцями почав сильно її нажимати ту кістку, щоб зламати. Ну, звичайно, це для дитини дуже больно, вона взвилася, ще той мозоль до кінця не заріс. І, напевно, ну, є таке розуміння, що під час мозолів ті кістки бувають м'які там. І він думав, напевно, її покласти, щоб не оперувати. Але я так зрозумів, що вони предварительно це обговорювали, і врачі всі не давали згоди на це. А він хотів це попробувати, щоб, ну, це рішило би операцію. І він нажав, дитина вся взвилася, сльози бризнули. От всі так з негодуванням врачі, але не показують для батьків вигляду, він потім ще раз, моментально ще раз, другий раз. І сину так напрягся і не зламав тієї кістки. Ну всі в негодуванні потихоньку почали виходити ті врачі. Дитина вся кричить, дружина, бачу, негодує. Ну я розумію його, як чоловіка з добрими намірами. Ну і дитину ми забрали додому, і все, ножка загоюється, вже знімають той гіпс. Ті апарати, бо ну, цей апарат Єлізарова стояв, в шпиці все посверлено. І вже вона потихоньку ступає на ножку, і вже треба операцію робити. Вечором, перед тим днем, що маємо їхати на операцію, брати і сестри, я вам розказую, ну, ви знаєте, отак, як воно є. От. Все нормально, тільки ота кістка торчить, ота шкурка натягнута, як колодки. От, на, і геть таке, як ніж таке гостре. Каже, десь чуть-чуть, і та шкірка прорветься. А вона все время каже, тату, я не хочу операції, тату, я не хочу операції. Ну думаю, ну що ж, куди ж ти родинася від тої операції? Ну вже ж ти тої операції вже. Ти вже ходиш, все нормально. Тату, я не хочу операції, і дивиться в очі. Знаєте, вечором перед тим днем під коліном з'являється ще одне коліно. Не було. Не до того, ніколи нічого не було. Тут вдруг появляється просто коліно. Дружина приходить до мене опять, вся отак бледна і тіпеться. Я кажу, не витримаю. Ну після того всього, ну ще якась біда. Ну, уявіть собі, біда якась. Я приходжу, ну думаю, що там може появитися? Ну от, не було, в обід не було, за щось появилося, не падало, нічого. Прийшов, отак взяв, коліно пробую, коліно. Під коліном сантиметрів три, таке саме коліно, така кіста, така гуля. Ну, думаю, м'яка може, ні, жорстка, як костомаха. Де може взятися, що? Навіть я так подивився і думаю, Господі. От. А все це такий чомусь спокій, абсолютний спокій. Може і то, що Господь ну, тоді зрозумів. Кажу, успокойся, дружина, успокойся, кажу, все. Я не знаю, це не моє було такий спокій, це не міг такий бути просто легковажний, безрозсудний якийсь спокій. І кажу, заспокойся, дай Бог завтра все вирішиться. І все. І так ми полягали спати, на ранок встали, та гуля там саме під коліном. Я всіх до лікарні там їхати мені 5 хвилин. Сів в машину, взяв дитину, приїхали в лікарню, відкрилася, бо ми, напевно, самі перші. Відкрилася ну, ця флюорографія,
Я взяв дитину, посадив на, тут, на той довгий стіл. Все, раз затягую ті брючки. От. Брати і сестри, поки я доїхав, і поки я там був під кабінетом, та гуля від коліна спустилася сантиметрів 20 на осколок. І бачу так явно, що як то буває тісто, взійшло, а потім десь холодом його підвіє, і воно так впадає. Так? Ось так ота гуля впала. Ота тверда кістка, отак впала шкіркою. Я тако зразу взяв пальцем і тако провів по костомасі, бо я вже бачу, що вже немає тієї костомасі. Я як пальцем провів, дитина побачила, що та гуля була там, вона там. Дитина, видаєте, заплакала. Кажу, досі не буде операції. Брати і сестри, кістка дівається, ну, скажімо, в течені якихось там 10 хвилин, кістка дівається. От, коли досі не буде операції, вона почала плакати зразу ж. Я беру знімок, йду до врача, там старший врач по всій лікарні, от, приходжу, ну, а, ви прийшли, от знімок, дайте знімку. Він так раз дивиться знімка, а чому вони всі проекції зробили, бо ж не бачить тієї кісточки. От, кажу, чому не всі проекції, кажу, даже подивіться, ступня гору до гори, то мав би і осколок бути видний. От, а ну, ніжку покажіть, так зразу, раз, подивився, а і вже та шкірка повністю пропала. Поки звідти прийшли сюди, вже шкірки немає, нічого немає. Він нічого не говорить, бере дитину за руку, закриває кабінета, і той знімок в одній руці, дитина в другій руці, і йдуть в ординаторську. Приходимо, там десь сидять на п'ятиминутку. І він всі добрий день, а, прийшли, ну так, да. І він, то знімка раз їм на стіл, і так по кругу пішло по столах, бо вони так сиділи. Вони подивилися, всі мовчать. Я стою з дитиною, мовчать всі. Кажуть, ну, незручно, кажу, а що мені далі робити? Маю на увазі, ну, виписки чи що. А вони кажуть, нічого, йдіть додому. Брати і сестри, пішов додому. Потім зустрічає дружина цю лікар. Ну, правда, я потім поїхав, її благодарив за все. Скажемо, по-людськи чисто, щоб вона не відчувала того дискомфорту. Кажу, ви зробили для моєї дитини все, що могли. Ще коли дитина в стадії була видужування. От. Вона вибачилася, звичайно. Потім зустрічає вже, моя дружина в ЦУМі з цією дочкою йде і зустрічає цю врач. І вона каже, так дивиться на дитину. А дружина підійшла і каже, дуже дякую вам за те, що ви оказали от так досконало моїй дитині. Вона каже до дружини. Лікар каже, що моє, то моє, а каже, це щось по вашій лінії. А це щось по вашій лінії. Дорогі, є Господь, каже, не оставлю сиротами. Мій би розказувати далі, як Бог, і, можна сказати, той явність, коли отака гуля в дитини, і під язиком опухоль, по одній молитві взяв Господь. Врачі казали, гріть не можемо, різати не можемо. Дитина стоїть, откими очима дивиться на мене, думаю, Господі, ну я проповідував людям на реалізаціях по тюрмах, говорив, що є Бог живий, а для дитини нема Бога живого. Дитина оце від врачів чує, що це страшне. Я бачу, що дитина отакої заносить вже в хаті, ходить, друга дівчинка моя. От така сама десь була. І стоїть дитина, і врачі кажуть, ну хіба Бог поможе? Каже, тату дуже погано, хіба Бог поможе. Брати і сестри, того самого вечора Бог її зцілив. Кажуть, якщо прорве, то це все, це інфекція всередині, це все. Поїхали до брата Кирила, браття знають, помолилися, Господь каже, я влюмілися, ти прославиш мене, знаєте. І зразу сунеться сумнів серце. Ой, ну говориться багато, а буває по-різному, ні, дьявол. А я хочу вірити Богу. А я хочу не допустити сумніву. Мене не цікавить, якщо Господь каже, я хочу так вірувати. Брати і сестри, я виїжджаю машиною з подвір'я, це вечір, дитина відкриває двері на ходу і десь вибігає з машини. Якраз у воротах. Двері відчинила, говорю, доця, до неї звертаюся, вона нічого не відповідає. І біжить кудись з машини ночі. Ну я злякався, ну знаєте, мало лі що, не говорить нічого, відкриває двері, біжить. А Кирило стоїть на порозі. Там лампочка така в нього була над дверями. І я бачу, потім вибіг до дитини туди за машиною, а вона говорить не може, тому що рве цей гній, цю кров, всю рве. І врачі казали, що це смертельно, якщо прорве всередину. А прийшли такі слова, така спокій від вакою Кирил. Дякую Богу, говорю, вже є відповідь. Так небагато Господь заставив ждати, дорогі. Який милосердний до мене, Господь до моїх дітей, дорогі. Я це переживаю, тому вам всі чекаю, і будете свідетелями.
дорогі, Господь добрий до нас. Амінь. Господь каже, не оставлю. Каже, і ранами його ми ісцілілись, дорогі. Хай Господь твою рану, твого серця, твоєї душі ісцілить. Я розумію, що вона вже ісцілена давно, на Волофі. Дорогі, але давайте, давайте шукати лиця Господнього, давайте вірувати, давайте во всеоружії противоставати. Знаєте, я це говорю, тому що мене Господь вразумив по цьому факту. І для мене ця картина стоїть. Я не буду навіть її розказувати, тому що я так дуже пережив це серйозно. Я бачив воїна, який просто віддався, ось так, можна сказати, на те, щоб його убили. От. Декілька днів назад мені це Господь показав. От. Бо часом під такими благими наміреннями, розумієте, дьявол хоче сражати. Но якщо Господь каже во всеоружії, дорогі, якщо Божий Дух на тобі, то, як брат цитував Слово Боже, каже, Дух Господній на мені, ібо Він помазав мене благовествувати. Благовествувати. А що таке благовествувати? Тому, хто без надії, говорить, що є надежда. Є побіда, є життя, дорогі. Є Господь, є вічність, є те, що око не бачило, є радість, є переміна, є ісцеління, дорогі, є спасіння. Давайте будемо вірувати, давайте ми помолимося. Помолимося за ситуацію, скажімо, оточуючих вас людей. Нас, вроді би, мало, вас, діти, здається, це все, ну, можливо і неможливо, і віри якось і є, і немає, дорогі. Але є всемогущий Господь. І ми принесемо цю молитву за те, щоб народ йшов до покаяння. Щоб ота дівчинка, яка сьогодні ось тут була, щоб її Господь... Ви знаєте, я бачу, що в неї якийсь є страх, переживання. Ну, наскільки я бачу. Давайте помолимося разом і за неї. Нехай Господь утвердить її, нехай Господь збереже її для свого царства. І помолимося щиро за покаяння людей. Схиляємо коліна, молимося.